інших тем та подій, у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відбувся фінал ділової гри зі створення бізнес-ідей та ярмарок вакансій. Захід традиційний для університету у рамках Дня кар'єри. Молоді, освічені, сповнені нових ідей. Такими предстали перед гостями та компетентним журі, яке, до речі, складається з відомих у Миколаєві фахівців, учасники бізнес-гри, студенти Могилянки. Хоча грою цей захід можна назвати умовно. Для майбутніх випускників вишу – це можливість заявити про себе та спробувати власні сили у майже справжніх проєктах. Протягом півтора місяці наші студенти об'єдналися в команди і сформували 19 команд, які, власне, самі розробляли свої бізнес-ідеї. Ми навіть не сподівалися, але навіть на полуфіналах самі підприємці говорили про те, що ідеї дуже наближені до реальності. І насправді є вже в нашій команді такі підприємці, які готові фінансувати навіть ці ідеї. Ділова гра була створена викладачами університету, та з кожним роком вона стає все більш популярною. У заході беруть участь школярі та студенти Миколаєва, та навіть успішні підприємці, які виступають у ролі експертів. Сьогодні, познайомившись з командами, їх проектами, я розумію, що половина – це реальні проекти бізнесові. І я бачу тут багатьох із команди Миколаївського клубу директорів, підприємців, це значить, що вони будуть готові, возможно, і предложить вже сотрудничество, партнерство, ну, як мінімум, роботу для ребят в будущем. На переможців гри чекають призи та вітання від викладачів, членів журі та спонсорів заходу. Але найголовніше для них, майбутніх фахівців, повірити у власні сили та спробувати створити власний проєкт. Можливо, він стане першою сходинкою на шляху майбутнього успіху. Олена Ігнатенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.